град на Миронівській, бачите, там от іде дим, це щойно туди влупив град. Там також позиції українських сил, і, власне, вже от зранку саме по тому селу активно б'ють градами. І це чути? Ні, не в формі. А слухайте, але за цим блокпостом вже українських позицій немає. Нема, це крайній блокпост до Дебальцево, який працює. Тут був чисто зведений загін з Рівного, в тому числі Беркут. Ну, не в тому числі, а насамперед Рівненський Беркут. Ну, коли ситуація накалилась, то чуть-чуть підійшли військові там нам в помощ. Ми так і стоїмо, ждемо, що далі буде. Але у вас є також наказ нічого не робити, ви нічого не робите. Ну, вогонь не відкривати. Ми держимо позицію, ми наблюдаємо, якщо буде, не дай Бог, загроза, яка, ми ж не будемо дивитися. А як вас представили? Позивний. Представляє на небесах перед Богом. Ну, як вас? Звати мене Сергій. Добре. Це далеко. Ні. Два слова, чув. Я очередной раз говорю, на этом шевроне и в нас в душе, все. Больше Беркут. Чуб, ну скажи, да, два слова. Что про обстрел? Стреляют. Зранку, с якої години? Зранку и в ночи стреляют. А ви з котрої тут заступили? Ми не скажемо, з якої, але ми не зранку. Чуть пізніше, ніж ранок. Отак і обстрілюють в основному Миронівський? На той момент, на час нашого перебування, неодноразово обстрілювали. В основному Миронівський? Прилеглі території. З градів? Ні, ну, міномет. Інша якась важка артилерія. Один раз гради, наскільки я чув, то один раз гради були. Приземлялися не так давно. Це якась гаубиця. А швидкі їхали сюди через ваш цей сьогодні? Забирали поранених? Ні, я не бачу. Скільки ви в АТО вже? Ми ротація міняємось. З самого початку. Беркут саме перший приїхав сюди з самого початку. Існує такий стереотип, що міліціонери, тим більше Беркут, не воюють в АТО, відсіджуються десь там на дальніх блокпостах. Ну ви ж бачите, де ми знаходимося, і ви ж далі не можете поїхати тут, тому що це вже декілька кілометрів від Дебальцево. Ви як бачите, ми міліція, і ми, зокрема, Беркут є тут колишній, воюємо тут. Стоїмо на дорозі, і ніхто нікуди не ховається. Перетинались тут, не знаю, з добровольцями, з колишніх майданівців. Ну, звичайно, перетинались. Ми ж воюємо разом. Як у вас відносини з ними? Та нормальні відносини. Добре. Дружні, вони нам допомагали, ми їм допомагаємо. Це війна, ми всі разом воюємо за Україну. Дякую. Як вас представити в сюжеті? Мене Беня.